вітання, складені за вашими листами. Перед тим, як розпочати огляд листів, ми нагадуємо, що наша передача є платною. Вартість одного привітання для фізичних осіб – 300 гривень, для юридичних осіб – 600 гривень. Листи приймаються у Львові по вулиці Князя Романа, 6, 4 поверх, будинку обласного раю. Довідки за телефоном 272-59-46. Просимо запам'ятати телефон 272-59-46. На походження є у кожного день народження, і у бідного, і у заможного день народження є у кожного, і у бідного, і у заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій щасливий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тоси, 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 хай танцюй гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, всіх рай, рай, рай. Вийдемо, рівечку, мілого.